Saygılı Ukrayna Cumhurbaşkanı, Başbakanımız, saygılı Україна парламенту Пане Başkanı, президенте України, прем'єр-міністр, голово Верховної Ради, Екселенслер, високопоставлені інші гості, учасники Кримської платформи. törenine katıldığınızdan hepinize selamlıyorum. Сердечно дякую вам Крим Yarımadası'nı за участь у цій işgalden платформі з kurtarmak пошуку шляхів мирної ve деокупації Ukrayna'nın Криму toprak bütünlüğünü sağlamak і için відновлення burada територіальної toplandığınızdan цілісності dolayı нашої biz країни. çok minnettarız. Ayrıca Kırım'da yaşayan Дякую вам bizim також vatandaşlarımızın від імені adından da моїх sizlere співвітчизників у Криму, teşekkürlerimi söylemek isteyeyim. Çünkü для яких цей onlar için форум bu є Kırım променем platform якоїсь nasıl надії bir umut ışığıdır. на швидке звільнення від окупації. Bu yüksek toplantıda tabii hep istediğimi У burada зв'язку з söyleyip регламентом, olamayacağım. очевидно, я не Çünkü встигну reglamenta сказати цього göre zaman az. високому форумі Onun için ben все, yazılı що я б olarak хотів. sekreterliği verdim konuşmamı. Тому я Ve попросив o секретаріат konuşma роздрукувати і роздати misafirlerimize текст ve мого basına виступу нашим dağıtılacaktır. гостям. Şimdi ise І як тільки відведений на мій виступ час закінчиться, я перестану говорити. ben burada Я Rusya'nın є Україною одним із karşı представників savaşı, корінного daha народу doğrusu Криму. Rusya'nın Українa'ya Народу, який в karşı цій війні Росії saldırısının проти України, neticesinde точніше belki de нападу, en çok zarar найбільше gören bir постраждав. toplumun Kırım Yarımadası'nın kökenli halka, Kırım Tatar halkının temsilcisi olarak konuşmaktayım. Bu platformun açılışında Ті, що вижили після belli депортації sanatçımız і геноциду 44-го року, про який співала наша Джамала під час відкриття цього форуму, більш як півстоліття вели боротьбу за свої демократичні права та право на повернення на батьківщину, що стало можливим лише в останні перебудовні роки радянської влади і особливо після розпаду СРСР і проголошення незалежності України. І ось цей народ знову опинився під владою окупаційного режиму, який за багатьма параметрами навіть гірше радянського, і знову під тиском окупантів змушений покидати свою батьківщину. За минулі 7,5 років їм вдалося вижити з Криму близько 30 тисяч кримських татар, а завезли до Криму за різними оцінками від 6 тисяч до 1,5 мільйона російських громадян. У ті тривожні дні кінця лютого 2014 року, коли вже над нашими головами пролітали російські військові гвинтокрили, а дорогами з різних сторін пересувалися колони російських танків і бронетранспортерів, якось ще не вірилося, що це окупація. Адже ми, згідно з Будапештським меморандумом, 96-го року відмовилися від радянської зброї під гарантії ядерних країн, у тому числі Росії, про нашу безпеку і територіальну цілісність. Адже ми підписали з Росією договір про взаємовідносини, де чітко наголошується, що між нашими країнами немає ніяких територіальних суперечок і претензій. Адже є заключний акт Гельсінських угод, статут ООН, де говориться про недоторканність державних кордонів. Ми були впевнені, що світова спільнота, в першу чергу ядерні країни, підписантам Будапештського меморандуму, вжиють найрішучіших заходів для приборкання агресора. Але цього не сталося. Ми, звичайно, вдячні світовій спільноті за прийняття резолюцій на Генеральній асамблеї ООН та міжнародних організацій з вимогою припинити окупацію Криму. Вдячні за ті санкції, які наклали на країну-агресора.
Але bu hep alınan всього цього kararlar yeterli olmadı. для звільнення Криму від окупації Bu виявилося işgalci devlete недостатньо. karşı yaptırımlar uygulayan devletlere de ayrıca teşekkürlerimi bildirmek isteyeyim. Ama yine de bu da Kırım'ı işgalden kurtarması için yeterli olmadı. Birleşmiş Milletler ООН Teşkilatı виявилася kendi azası olan неспроможною Українa'nın toprak і bütünlüğünü не буде parçalamak спроможною olmadı. Çünkü запобігати і onun припинити en агресію, önemli strukturunda Güvenlik Konseyi'nde захоплення чужих işgalci територій devlet та veto міжнародний hakkına бандитизм sahiptir. до тих пір, поки Ve daima böyle агресор oldukça kadar буде bu мати teşkilat право çaresiz вето kalacak. в Раді безпеки, Rusya найважливішій devleti структурі bu ООН. uluslararası kuruluşlar Росія tarafından відкрито alınan заявляє, kararları що не hiçbir виконуватиме şekilde резолюції і yerine рішення getirmeyeceğini міжнародних açıktan структур. açık söylemekle beraber onların devlet adamları, yoğun propagandaları А багато державних Росія діячів Росії і gerekli масова kadar російська güçlü пропаганда olduğu, не istese втомлюються bütün dünyanı повторювати, yok etmeye що imkanı Росія olduğu, досить сильна держава, яка söylettirmekle здатна beraber знищити bu увесь світ. sebeple hiçbir onlara uygun olmayan А kararları тому yerine ніхто не зможе getirmeyeceklerini söylüyorum. нав'язати їй якесь рішення. 4 ay evvelsi 4 місяці тому Fransa Cumhurbaşkanı Президент Emmanuel Франції Macron, Еммануель Макрон Amerikan CBS kanalına verdiği demeçte у dedi своєму ki виступі американському каналі Rusya'nın CBC Ukrayna topraklarına висловився з girmesi приводу esas того, olarak що bizim вторгнення temelsiz Росії bu в devlete Україну güvendiğimiz стало neticesi oldu. наслідком необґрунтованої Bundan колективної bu devletle довіри Rusya'nın західних країн münasebetlerimizde Росії, kırmızı çizgiler і що işaret зараз у etmek gerek взаєминах з olacaktır. цією країною слід Aslında визначити elbette чіткі bizim için червоні bu çok лінії. umut verici Для нас це sözler. досить Demek nasıl da обнадійлива olsa слова, оскільки işgalci явно devlete мається на karşı увазі, nasıl що bir hareketler зрештою yapılacak. західні країни, Ama bizi burada світова спільнота meraklandıran вживе bir якихось sual var. заходів, щоб перешкодити агресивній Aslında nerede політиці bu kırmızı Росії. çizgiler? І тут для нас є О, дуже чизги, важливим кırmızı питання, çizgilere де ж kadar ne ця kadar червона dar лінія mesafe var? проходить Ne kadar kan і dökülmesi скільки gerek до o неї çizgilere kadar? залишилося. Moldova'nın topraklarını Поділ і, по işgal суті, etmesi, окупація частини території parçalanması, Молдови, Gürcistan'ın захоплення значних topraklarını територій işgal Грузії, etmesi, Ukrayna'nın topraklarını окупація işgal частини etmesi, території binlerce України, insanların öldürmesi, вбивства своїми військами Suriye'de або kendi своїми askerlerini маріонетками ve тисячі kokla людей у diktatörün Сирії, elinden мільйони binlerce insanların біженців, що öldürülmesi заповнили ve багато neticede країн світу, milyonlar Avrupa'nı, Türkiye'yi, бандитські diğer ülkeleri кібератаки з dolduran метою впливу mülteciler на вибори в інших країнах, kendi devletinde вбивства bile власних kendi громадян muhalefetine з іншими dünyada поглядами yasak edilen kimyasal із застосуванням Silahla забороненої у світі öldürülen хімічної зброї diğer та багато ülkelerin іншого, seçimlerine хіба не свідчать про те, що Росія давно вже перейшла всі можливі Ya лінії? hepsi bunlar bu devlet çoktan beri kırmızı çizgilerin geçtiğin işareti değil mi? Evet biz anlıyoruz. Eğer bir Звісно, ми devlet розуміємо, ilk önce що kendi кожна menfaatini країна düşünür. передусім керується своїми національними acaba інтересами. Але hukuk хіба не в devlet інтересах dünyasında yaşamak кожної країни devletin жити у menfaatine світі, göre değil mi? де діє право, Tabii а ki не her bir сила? millet, her bir devlet ilk önce kendi güvenliğini Де порушники düşünür. цього принципу Ama неодмінно eğer de повинні nasıl бути bir devlet, покарані. ben daha güçlüyüm, benim tanklarım daha Цілком ziyade зрозуміло, diye, що кожна elinde країна sallaya обов'язково sallaya повинна başka захищати memleketi свою територію від getirecek de посягань onu інших işgal країн. edecek Але olsa, хіба не o zaman зрозуміло, nasıl bir якщо devlet залишиться kendisine безкарним захоплення güvenli території hissedecek? однієї країни, то жодна країна не зможе şunu відчути söylemek себе в istiyorum цілковитій безпеці. Kırım Tatarların bir kelimesi І у var. кримських татар така приказка. Çakalların sultanatlığı Царство aslanlar шакалів триває uyanıp до ayağa тих пір, kalkınca kadar devam поки eder. не прокинуться і не Çok umut піднімуться на ederiz ноги ki леви. dünya devletleri nihayet Ми ayağa дуже kalkacak. сподіваємося, що світова спільнота все ж дуже яким скоро заманlarda підійметься на ноги, щоб Bu на нашій dünyada землі hukuk тріумфало üstünlüğü право, а не kurmak груба için сила. gerekli tedbirler yapacak ve uluslar haydutluğuna Саме son цій меті verecek. присвячена наша İşte кримська Крим платформа платформа і ve burada декларація, kabul яка буде edilecek, тут підписана. Sonuç açıklamanın esas amacı budur. Ukrayna'nın bu zor durumda Ще раз дякую представникам усіх країн, які у цей складний кризовий час, 19 pandemisine не bakmadan дивлячись buraya geldiğiniz на için шантаж і погрози biz з çok боку Росії, minnettarız. не Çok sağ дивлячись olun. на пандемію, все ж приїхали, знайшли час і можливість приїхати на цей саміт. Дякую.